Карина Білоград, член оргкомітету другої всеукраїнської школи зі здійснення місцевого самоврядування. Голова Миколаївського осередку Ліги студентів Асоціації правників України. Валентина Заєнчковська, член оргкомітету другої всеукраїнської школи зі здійснення місцевого самоврядування. Заступник голови Миколаївського осередку Ліги студентів Асоціації правників України. Ми раді вітати вас у нашій ранковій студії. Доброго ранку. Доброго. В першу чергу давайте пояснимо нашим глядачам, що ж це за друга школа, всеукраїнська школа зі здійснення місцевого самоврядування. Друга всеукраїнська школа здійснення самоврядування – це таке наше дітище нашого Миколаївського осередку. Вона проводиться вже в другий рік поспіль. А ця школа буде дуже цікавою та інформативною, бо учасники – це студенти-юристи, майбутні юристи, студенти на даний момент. Також учасниками будуть не тільки студенти, а ще й викладачі закладів вищої освіти. Також будуть практикуючі адвокати. Я ось сьогодні нещодавно дивилася реєстрацію, дивилася, що там вже у нас і адвокати зареєструвалися, також викладачі, інші також особи, які в цій системі працюють. Тобто школа буде дуже масштабною і цікавою. Які основні теми ви підготували для ваших майбутніх студентів, учасників школи? Ну, перш за все, ми будемо говорити про центр надання адміністративних послуг, взагалі вся система цього центру. Також будемо говорити про акти місцевого самоврядування, як вони вкладаються, їх повністю, як ці акти укладати, можна якось їх оскаржити в суді, ця вся процедура. Також в нас будуть ще спікерами, трішечки відкрию тайну, такий секретик, це будуть журналісти, політичні журналісти. Вони будуть розповідати нам про такі кулуари політичні ігрища будуть нам розповідати, як правильно задати питання депутату, як зрозуміти, що наш депутат дійсно пройшов з гарними помислами, як його, де можна подивитися, роздивитися в якісь, можливо, інтернет-ресурси, сайти, ну і таке інше. Я також знаю, що у вас буде ще практична частина, на якій ви будете навчати ваших студентів, як створити правильну виборчу програму. Так, я хочу сказати, що у нас школа взагалі буде проходити 2 дні, це буде субота та неділя, 24-25 листопада 2018 рік. Школа буде проходити в сесійній залі міської ради. Школа буде йти повністю перший день о 9 ранку розпочнеться і ближче до 18 години вечора вона вже завершиться. А другий день у нас буде практична частина, так би мовити, воркшоп. Він буде відбуватися з 11 до 15 і на цей воркшоп ми спеціально запросили професіонала, гостя, політехнолога, яка проведе з нами таку воркшоп-частину. І моя зам Валентина може детальніше розповісти, що саме буде розглядатися на цій частині. Тож, я думаю, що тематика виборів і взагалі вибори кандидатів зараз на слуху у кожного миколаївця, не тільки миколаївця, але й українця. І тому зараз особливо цікаво для суспільства, якою ж має бути правильна виборча програма, на що звертати увагу, як для майбутніх кандидатів, так і для тих, хто є виборцями. Ми вважаємо, що для того, аби правильно обрати кандидата, по-перше, треба ознайомитися обов'язково з його політичною програмою. Адже вона має збігатися, можливо, частково, можливо, повністю, з нашими цінностями особистими. Також треба звертати увагу на освіту, яку має кандидат. Сімейний стан обов'язково. Адже хочемо зрозуміти, чи це сім'янин, чи який в нього сімейний статус. Ще вважаємо важливим також діяльність цієї людини до подачі її заявки на участь у виборах. Це може бути, наприклад, місцеві вибори візьмемо. Ми можемо дізнатися в мережі інтернет, в яких проєктах людина приймала участь, чим саме вона допомогла громаді і як вона впливає на суспільство. Та на розвиток в цілому міста, в області. Зрозуміло, дівчата. І якщо ми будемо звертати увагу саме на ці всі критерії, то саме тоді ми будемо впевнені, що обрали вірного для себе кандидата. Так, ми думаємо, що так. Хто може стати учасником вашої школи? Чи тільки студенти-правники, чи, можливо, люди, яким це дійсно цікаво, які не є професіоналами у цій сфері, але цікавляться нею?
Звичайно, абсолютно учасниками можуть стати як юристи, вже практикуючі, так само і студенти, взагалі люди, які цим цікавляться, кому звичайно це дуже інтересно, цікаво, навіть просто пересічний громадянин, який хоче розібратися в цій системі місцевого самоврядування, як правильно зробити свій вибір, як правильно обрати ту людину, яка дійсно буде прославляти місто і буде робити його кращим. Тому ми взагалі не ставимо жодних якихось меж, ми запрошуємо абсолютно кожного, всіх міста Миколаїв. Будь ласка, приходьте 24-25 листопада, сесійна зала міської ради. Для наших глядачів також є сюрприз вже після ранкового ефіру на наших сторінках у Фейсбуці. Для тих, хто за ними стежить, це буде невеличкий подаруночок. Буде розіграш запрошення на цю всеукраїнську школу зі здійснення місцевого самоврядування. Тож не пропустіть одразу після ефіру, слідкуйте за нашими соцмережами, там на вас буде чекати питання від наших дівчат, і ви зможете отримати це запрошення. Дякуємо вам за те, що створюєте такі події у нашому місті. Сподіваємось, що дійсно тепер миколаївці зможуть обрати для себе правильного кандидата за допомогою ваших порад.